Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону. 15 грудня. Сьогодні у випуску. Протести сумчан проти відключень газу в їх будинках скликали сумських депутатів на позачергову сесію. Капітальне оновлення. У 4-й міській лікарні відремонтували інфекційне відділення. Традиції Слобожанського краю. Новий вернісаж народного мистецтва в Сумському художньому музеї. Відключення газу в будинках сумчан змусило міських депутатів зібратись на позачергову сесію. Її результатом стало рішення з низкою вимог та рекомендацій. Зокрема, обранці наполягають на терміновому відновленні газопостачання, створюють оперативний штаб та доручають департаменту інфраструктури розробити програму співфінансування з міського бюджету для встановлення газових лічильників. 31 депутат у залі. Сесія починається із виступів мешканців з вулиці Холодногірської, 45. Розповідають, без будь-якого попередження в їх будинку відключили газ, і вони мусили лягати під колеса автівки газовиків. Нині рішуче налаштовані перекривати дороги, якщо міська влада їм не допоможе. Ще скільки можна це терпіти? До чого вже довели народ? Дітки ходять по переходах, перекривають дороги. Хіба таке може бути в нашій Україні? Ми йдемо, прийшли в Європу, а оказується, ми куди прийшли? Щоб діти голодували. Голодомор утворили в місті Суми. Будемо перекривати дороги і рішати цю проблему якось по-своєму. Тому що ми ваші ж ізбирателі, правильно? Ми ізбирали вас для того, щоб ви захищали наші інтереси. Але, оказується, ми нікому не нужні. Всього в цьому році без блакитного палива залишилося 14 будинків. Правову оцінку діям газовиків дає головний юрист мерії. З юридичної точки зору Суми Газ не має права по закону про комерційний облік природного газу відключати або припиняти газопостачання для дому в цілому. Закон предусматривает тільки в отношении конкретного споживача. І мої слова можуть любой юрист проверить і согласиться з тим, що я говорю. Представники Сумигазу закиди та обвинувачення відкидають. Зазначають, проблеми із газопостачанням виникають через дії самих мешканців будинків. Там, де будинковий лічильник не дають мешканці в категоричній формі встановлюватись, роботи не завершені і не може підрядна організація закінчити і ПАТ «Сумигаз» зробити пуск в будинки. Депутати знайомляться із проектом рішення. В ньому пропонується визнати, що відключивши будинки від газу, ПАТ «Сумигаз» знехтував рішенням міськради стосовно впорядкування встановлення загальнобудинкових лічильників. Містить документ і рекомендації Сумській ОДА. Не допустити відключення з 1 січня ще 134 будинків, забезпечивши виконання газовиками вимог законодавства щодо соціальних стандартів у сфері ЖКГ. Також обранцям пропонується створити загальноміський координаційний штаб при міському голові та рекомендувати меру звернутися до Комітету Верховної Ради з проханням відтермінувати зміни, передбачені законом про комерційний облік газу. Проєкт рішення подобається не всім обранцям, є зауваження. Міський голова просить надавати пропозиції. Ось один закон, ось інший. А оце, де я стою, це ми з вами. І сьогодні треба нам з вами вирішувати питання, а не розказувати про те, що щось не вистачає в цьому проєкті рішення. То ми з вами і зібралися для того, щоб в цьому проєкті рішення вистачало всього. Олександр Лисенко закликає депутатів підтримати пропозицію щодо створення програми співфінансування з міського бюджету для встановлення індивідуальних лічильників. Тільки програма підтримки може спасти ситуацію. Але ми з вами повинні зробити її правильною. Ми з вами що сьогодні робимо? У нас є дві програми з вами – 70/30 і 60/40. Те, чим ми допомагаємо сьогодні мешканцям по ремонту їх будинків. Давайте сьогодні надамо 60% допомогу нашим громадянам. Ми 60% за рахунок бюджету, вони за 40. І розробимо цю програму, хай це буде не на один рік. Критика проєкту рішення все одно триває. Голова фракції БПП «Солідарність» Дмитро Лантушенко наголошує, документ не містить жодних механізмів щодо реального вирішення проблем сумчан. Даний проєкт рішення фактично не вирішує проблему, а лише є таким, що звільняє від відповідальності сумську міську владу. На жаль, ми обов'язково підтримуємо даний проєкт рішення, але якщо там будуть конкретно враховані інтереси громади міста Суми, конкретно прописані чіткі
правила, за якими міська влада буде відстоювати ці інтереси громади, і коли ми побачимо дійсно юридичні наслідки. Поки що це бла-бла-бла. Не в захваті від проекту рішення і керівник фракції «Опозиційний блок» Ігор Перепека. Переконаний, звертатися треба не до української влади, а до тих країн і тих міжнародних структур, які наполягали на впровадженні комерційного обліку газу. Звернутися до представника Сполучених Штатів Америки Тілерсона, Волкера і до керівництва МВФ. Тому що ми зрозуміємо, чому це сталося. От відверто, ми на початку року знали, що 01.01.18 року будуть відключати газ. Знали. Ми знали, що це буде. Знали. Ми знаємо, що це відбувається. Знаємо. Тому що МВФ нам не дасть кредиту очередного траншу, якщо ми не забезпечимо комерційний облік газу. Свою позицію висловлюють і представники Сумської облдержадміністрації. Керівник апарату ОДА переконаний, міська влада має достатньо можливостей, аби врегулювати ситуацію самостійно. Не треба перекладати ваші повноваження, вибачте, з больної голови на здорову. Це чітко повноваження органу місцевого самоврядування. Після тривалих суперечок депутати починають доопрацьовувати проект рішення. Додають пропозицію секретаря міськради Андрія Баранова – вимагати відновити газопостачання у будинках протягом 2 днів. Євген Скарбагацький пропонує заборонити Сумигазу відключати багатоповерхівки в подальшому. Володимир Шилов – доручити Департаменту інфраструктури до 21 грудня розробити програму співфінансування встановлення індивідуальних лічильників. Підтримують також ініціативу Володимира Чепіка – виділити кошти на правовий захист сумчан, що постраждали внаслідок дій газового монополіста. За остаточний варіант документа голосують 24 депутати. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТІВІ. Бути чи не бути на Сумщині регіональному ландшафтному парку «Сеймський». В 4 районах області, які війшли частково або повністю в межі парку, нині тривають неабиякі протистояння. Адже чинне природоохоронне законодавство забороняє на заповідних територіях мисливство та жорстко регламентує ведення господарської діяльності. Найбільше ж проблем із вирішенням на території заповідника земельних питань. Розібратись у ситуації та зняти градус напруги зібралася спеціально створена робоча група. На засіданні робочої групи заступник голови облдержадміністрації озвучує мету. Потрібно знайти причини протистояння, яке виникло в діяльності комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Сеймський» з органами державної влади, місцевого самоврядування та громадських організацій. Минулому році створена адміністрація, почалися у нас з цього моменту певні проблеми. Ми проводили попередню діяльність, скажімо, інформаційну, і в нараду в Путівлі в серпні, і такої хвилі протидії Сеймському не було. Можна припустити, що вони зараз виникають через політичних мотивів більше. Історія цієї заповідної території, яка сьогодні раптом стала об'єктом гарячих протистоянь в області, почалась ще на початку 90-х років. Територія майбутнього парку Сеймський була зарезервована рішенням 2-ї позачергової сесії 22-го скликання Сумської обласної ради ще 13 жовтня 1994 року. На перший час сюди входило тільки 60 тисяч гектар. Були зібрані погодження всіх землевласників, землекористувачів. Територія регіонального ландшафтного парку на сьогодні складає 98 тисяч гектар і становить майже 56% всієї території природно-заповідного фонду області. Адміністрацію парку депутати Сумської обласної ради створили лише торік. На території заповідника запрацював контроль за виконанням природоохоронного законодавства, зокрема, заборона полювання і боротьба з масовим браконьєрством. Та найбільше проблем із господарською діяльністю на заповідній території, із оформленням права власності на земельні ділянки. 250 гектар землі по району, да? І нам не дають аукціони, тому що нету погодження парку. Зарезервовані зони землі для учасників АТО. Із земель запасу резерву. Сьогодні вже ми не зможемо, ми подали, ми не зможемо цим скористуватися. Так, виходить, 4 сільські ради в нас випадають, ми не можемо вже дати учасникам АТО подавати гектари. З 2010 року ми вже 7 років, ці люди, до кого тільки не звертались, управління екології це прекрасно знає. Із-за того, що управління екології не ставить свої підписи, люди не можуть отримати державний акт на сінокос, чи на ріллю, чи на пасовище. Люди говорять, ніхто не цікавився їх думкою і нічого не пояснював.
оце обговорення громадське, його не було на місцях. Це вже народ піднявся сам. А якби працювали нормально, і було б, не було б такого конфлікту. Екологи говорять про порушення, які не могли бути таємницею для керівництва районів, та про їх недопрацювання у роз'ясненнях щодо важливості діяльності парку. Ми зараз бачимо ситуацію, коли розпахуються особливо цінні землі, сіножаті, пасовища, і це все відбувається в особливо охоронюваних зонах, природоохоронних зонах, в водоохоронній зоні, в прибережних захисних смугах. Були всі присутні тут по факту голови РДА і голови районної ради. Були присутні сільські голови. І по факту, доки люди не приїхали на сесію, від вас конструктивної інформації по цих проблемах не було. Про ліквідацію самого заповідника мови бути не може, але порозуміння в питанні так чи інакше треба знайти, підкреслюють учасники. Тому після трьохгодинного обговорення ухвалили кілька рішень. За підсумками їх виконання, питання парку Сеймського вдруге винесуть на розгляд сесії Сумської обласної ради. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. У інфекційному відділенні 4-ї міської лікарні завершився капітальний ремонт. Роботи розпочалися у 2016-му. Полагодили дах, замінили систему опалення, облаштували лікарняні бокси. На це з міського бюджету витратили майже 3 мільйони гривень. В оновленому відділенні побувала наша знімальна група. Дуже був страшний лінолеум, грибок де-не-де був. По коридору був лінолеум задертий. Ну, як, своїми силами ми, звичайно, його трошки підлатали, як би так, а так нічого. Працівники інфекційного відділення 4-ї лікарні з жахом згадують його недавній стан. Тепер говорять, усе інакше. В боксі знаходиться ванна, знаходиться туалет, що комфортабельно, хворі не виходять на коридор, є рукомийничок, вони можуть всі, що їм потрібно, тут та зробити. Капітально відремонтованим приміщенням задоволені і пацієнти. Так сталося, що була і до ремонту два роки десь тому. Скажу, що дуже кардинальні зміни. Ті умови, які були до ремонту, неможливо порівняти з цими. Навіть санвузол, плитка, в принципі, коридори. Я навіть не впізнала, коли сюди потрапила цього разу. У лікарні говорять, після 1959 року, коли ще зводили цю будівлю, жодних робіт не проводили. Капітальний ремонт за ініціативи міської влади розпочали у 2016-му. І внутрішні, і зовнішні ремонт роботи зробили, поміняли каналізацію, поміняли систему опалення, систему водопостачання, проводку. Наша лікарня якби унікальна тим, що в нас є хлораторна установка. Це для знезаражень стічних вод від хворих. Завдяки цій хлораторній установці наше відділення є і госпітальною базою на карантинні інфекції. Тобто єдине приміщення, яке ми можемо приймати хворих на холеру. І також хлораторна установка, там зробили ремонтні роботи, також вона виглядає зараз належним чином. Крім того, капітальний ремонт даху, внутрішні та зовнішні опоряджувальні роботи. Загалом з міського бюджету виділили 2 мільйони 900 тисяч гривень. Головне наше досягнення, щоб було менше хворих, тому що ми кажемо про профілактику. Але все ж таки люди хворіють. І ми хочемо, коли вони потрапляють в наші лікарні, в наші поліклініки, щоб вони потрапляли в нормальні відремонтовані приміщення. Оновлювати 4-ту міську лікарню планують і надалі. На черзі приміщення поліклінічного відділення. Ми обов'язково заплануємо, щоб там зробити реабілітаційний центр. Щоб наші мешканці після того, як захворіли, похворіли, виздоровили, вони могли проходити відповідну реабілітацію. Що стосується неврології, яка знаходиться зараз на території, на цій території, де ми з вами знаходимося, це поруч корпус неврологічний. В минулому році були виділені кошти, але проєктна документація не пройшла відповідну експертизу і ми не встигли це зробити. Наступний рік ми повинні. Проєкт капітального ремонту неврологічного відділення має пройти експертизу до кінця лютого, говорить міський голова, аби в березні виділити кошти на проведення робіт. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Підводні камені прийнятого держбюджету, подовження мораторію на продаж землі, а також нове об'єднання аграріїв.
Перспективи розвитку агросектору економіки обговорили представники аграрної партії та сільськогосподарських підприємств області. Які нерайдужні перспективи чекають на українських аграріїв наступного року та як захистити їх права? Дивіться далі. 7 грудня Верховна Рада прийняла у першому читанні бюджет країни на 2018 рік. Представники аграрної галузі обурені. Говорять, рішення прийняли поспіхом уночі, без належного обговорення у протизаконний спосіб. За словами аграріїв, зміни в оподаткуванні, які почнуть діяти вже за 3 місяці, призведуть до серйозних збитків. У цілому галузь втратить до 10-12 мільярдів гривень. Це було, звісно, для нас всіх шоком, тому що в настоящее время сектор, аграрный сектор, он у нас является одним из локомотивов экономики, и изымание из него, этого сектора такого большого количества денег повлечет за собой снижение и урожайности, снижение всего валового производства продукції сільського хазяйства. За словами аграріїв, влада таким чином прийняла лобістське рішення на користь великих агрохолдингів, повністю ігноруючи простих фермерів. Аби захистити інтереси вітчизняних сільгоспвиробників та їхні права на ринку землі, 5 аграрних асоціацій 13 грудня у Києві об'єдналися у громадську спілку «Всеукраїнський аграрний форум». Аграрна партія підтримує створення Всеукраїнського аграрного форуму, которая включает в себя объединение большинства ассоциаций. Мы считаем, что этот Всеукраинский аграрный форум, он должен стать как бы зонтиком для защиты интересов всех аграриев. Мета створения такого аграрного форума, значит, это объединение всех ассоциаций, которые работают в сельском господарстве, вступ до Європейської асоціації, щоб мати право там голосу і розподілу цих ринкових квот і таке інше, щоб з нами рахувалися, як сільгоспвиробниками. Крім цього, аграрії коментують рішення депутатів Верховної Ради, що подовжили мораторій на введення ринку землі ще на рік. Представники аграрної партії говорять, вимагали подовжити його дію до 2020 року. Оскільки в державі мають запрацювати прозорі ринкові умови, впроваджене чітке земельне законодавство, створені єдиний держгеокадастр і земельний банк. Поспішне відкриття земельного ринку призведе до катастрофічних наслідків для країни, впевнені партійці аграрії. У нас сьогодні нема земельного банку, у нас просто нема можливості сьогодні українцю піти в банк, взяти кредит під такий, як в Європі дають 2-3% годових на 20 років і купити землю. Сьогодні в українців немає коштів, тому боязнь того, що їх куплять іноземні капітали, це найбільше те, що сьогодні нас турбує. Минулого тижня представники аграрної партії та сільськогосподарських підприємств з усієї області мітингували на головній площі Сум, аби довести, закони для аграрного сектору потребують суттєвого доопрацювання. Тож подовження мораторію ще на рік вважають першим кроком до позитивних зрушень. Хотіли ввести з 1 января 2018 року дикий ринок землі, який би залишив би всіх наших жителей України просто без землі. Ми цього вместе з другими партіями не допустили. Тому ми вважаємо це все-таки небольшою, але нашою победой і победою всього українського общества. Аби висловити своє невдоволення діями влади та досягти справедливого фінансування сільськогосподарського сектору, представники Всеукраїнського аграрного форуму разом з Аграрною партією вже на наступному тижні планують провести всеукраїнську акцію протесту під стінами Верховної Ради. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. 37 громадських проєктів у сфері молодіжної політики цьогоріч реалізували на Сумщині. Загалом спрямували на фінансову підтримку молодіжних ініціатив більше 2,5 мільйонів гривень. Наступного року обласне управління молоді та спорту продовжує марафон відкритості та доступності. Тих, хто прагне позитивних змін у молодіжному середовищі, пропонує долучатися та разом сформувати календарний план молодіжних заходів на 2018 рік. Декілька років поспіль Сумщина є лідером у розвитку молодіжного середовища. Посадовці звітують, за підсумками 2017-го відбулася рекордна кількість планових заходів. Майже 3 сотні, якими охопили 150 тисяч молодих людей.
Понад 2,5 мільйони гривень було виділено з бюджету на реалізацію молодіжної політики. Більше половини коштів реалізували через проекти молодіжних громадських організацій. Неформальна освіта, заходи зі здорового способу життя, зайнятість, підтримка молоді з тимчасово окупованих територій та найбільше коштів – 1 мільйон 210 тисяч – виділили на проекти національно-патріотичного виховання. Ми зараз формували Раду національно-патріотичного виховання, і в січні місяці ми будемо виходити спільною, єдиною, окремою програмою національно-патріотичного виховання на наступні роки, на розгляд обласної ради. І ми дуже сподіваємося, що заходи національно-патріотичного виховання з наступного року у нас будуть проходити окремо від інших заходів, тому що ми принципово вважаємо, що вони є надважливими сьогодні. Загалом за рік вдалося реалізувати 37 проєктів громадських організацій. На рік наступний очікують збільшення фінансування галузі до 3 мільйонів гривень. І говорять про підтримку щонайменше 25 громадських проєктів. Конкурс вже відбувся, складений рейтинг. 100% отримують підтримку і фінансування ті, що потрапили у топ-десятку. Лідером цього року однозначно всі члени конкурсної комісії фактично там на ураз прийняли проект «Екоклін-2». Це той проект, який, говорив Дмитро, реалізовувався у поточному році в Ромнах-Липовій долині Недергайлові Роменському районі і стосувався проведення, скажімо так, циклу заходів екологічної освіти для учнівської молоді. Є два проекти від театральної студії «Данченка». Це проекти, які полягають в проведенні театралізованих вистав. Один проєкт – це коли буде створена безпосередньо театралізована вистава «Галюцинація». Це такий інтерактивний спектакль, який залучає глядачів безпосередньо до дійства, яке відбувається на сцені. І другий проєкт – це гастролі уже існуючої постановки на тематику АТО. Кроливчани запропонували створення 27 авторських вишиванок до 27-ї річниці Незалежності. Підтримують і традиційні, проте актуальні впродовж декількох років проекти наметових таборів, конференцію студентських лідерів, яку запропонувала Глухівська організація, та проект «Служитель народу», що має популяризувати діяльність органів місцевого самоврядування. Обласне управління молоді та спорту продовжить марафон відкритості та доступності. Тим, хто прагне позитивних змін у молодіжному середовищі, пропонують долучитися та разом сформувати календарний план молодіжних заходів на 2018 рік. Для цього потрібно лише заповнити онлайн-анкети, які розміщені у соцмережах на сайті обласної адміністрації та управління, і чекати результатів розгляду. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Ткацтво, вишивка, шиття, плетіння з рогози, лялька-мотанка та різьблення по дереву. Понад десяток технік об'єднують у собі роботи Надії Гордієнко. Виставка творів майстрині народного мистецтва відкрилась у Сумському художньому музеї. Більше про традиції Слобожанського краю у сюжеті Тетяни Мостіпан. Ляльки-мотанки, вбрані в народні костюми ручної роботи, гобелен, фігури, плетені з рогози та майстерна вишивка. Талант Надії Гордієнко вражає багатогранністю. Народним мистецтвом жінка займається більше 50 років. Треба відтворювати традиційний одяг, ту одежу, яку одягали раніше наш народ, наш слобожанський народ, да? То її, звісно, ми не можемо, а іменно використовувати орнаменти, техніку виконання, це, я думаю, що потрібно. Відвідувачі ювілейної виставки «Традиції Слобожанського краю» не приховують емоцій. 80 робіт, які майстриня з Хухри Охтирського району презентує, зачаровують майстерністю виконання та поєднанням технік. І різьба по дереву, і художня творчість у неї, і народна творчість, і вишивка. Ну, взагалі, це дуже рідкі люди. От. Вражає її самобутність, вражає її така простота, і взагалі вона дуже добра і така гарна людина. Її учні дуже люблять. А учнів у Надії Олександрівни чимало. Із 1994 року вона викладає декоративно-ужиткове мистецтво в Охтирському районному центрі дитячої творчості. Любов до народного мистецтва передала знаній майстрині Любові Ярцовій, коли та ще була 4-річною дівчинкою. Любить дисципліну, викладається наповно, як і педагог, і як мати. Тому що завжди заняття були, це ж після школи, завжди напої чаєм,
пригостичимось, знайде до тебе підхід, відійде від програми, тому що тобі подобається сьогодні це робити, подобається це, під тебе вона підлаштовується. За вагомий внесок у розвиток мистецтва Надія Гордієнко отримує подяку від голови обласної адміністрації та грамоту від Національної спілки майстрів народного мистецтва, членом якої пані Надія є вже 5 років. Вона у нас вступ був в осередок як майстриня по лялькарству, але ми сьогодні бачимо інші грані її таланту і дуже якісні, дуже гарні. Це ми бачимо її те, що вона займається деревом, те, що вона вишивкою, те, що вона гобеленами займається, те, що керамікою займається, плетінням з рогози. Це дуже чудово, дуже яскраво і дуже різнобічно. Роботи майстрині експонували у Харківському центрі народної творчості та Охтирському будинку культури. Виставка у художньому музеї присвячена зимовим святам. Це рідкісна виставка, ювілейна виставка Надії Гордієнка, традиції Слобожанського краю. Саме вона зберігачка тих самих традицій, тих коренів від кіля пішло справжнє мистецтво, яким користуються і сучасні митці. Але вона саме з села, з маленького села Хухри, Охтирського району. Для нас це дуже-дуже важливо, саме оті коріння піднімати, дивитися і показувати сам, демонструвати це мистецтво. Доторкнутися до прекрасного та насолодитися творами народного мистецтва запрошують усіх бажаючих. Виставка триватиме до 14 січня. Вхід вільний. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrine.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди з Яніною Стоян. Залишайтеся з АТВ.